Павло, thank you for joining us. Well, thank you for having me. Квітневе інтерв'ю. Павло Дуров спілкується із протрампівським блогером Такером Карлсоном. Розмова викликала чималий ажіотаж, оскільки мільярдер неохоче до уваги медіа. Його персона огорнута таємницею, що навіть межує з міфом. Але у кадрі уважні глядачі помітили особливу деталь. Її, ніби спеціально, виставили на показ для камер. І стосувалась вона не самого Дурова, а радше того, що було за ним. Два стільці та точені піки. Сумнозвісний російський гумор тюремний тематики. І тепер у Дурова вдосталь часу обміркувати ці жарти. Yeah, exactly. Надвечір суботи приватний літак Павла Дурова сів на летовищі французького аеропорту Лебурже. Дорогою з Азербайджану йому потрібно було зробити дозаправку. Вдала нагода для французьких слідчих, щоб арештувати мільярдера на європейській землі. Павло Дуров народився і прожив більшу частину життя у Росії, але полишив батьківщину і вже досить довго живе за кордоном. Має щонайменше ще три громадянства, пишуть у медіа. Серед них і французьке. На території цієї країни видали ордер на його арешт. Дуров про це знав, тому й уникав поїздок Європою, принаймні до минулої ночі. Сам мільярдер скаржився на надмірну увагу спецслужб. В інтерв'ю Такеру, щоправда, нарікав лише на прискіпливість з боку Сполучених Штатів. We get too much attention from the FBI. У Штатах нам приділяли надто багато уваги. Куди б ми не йшли, за нами завжди були агенти ФБР. Як приклад, служби хотіли за моєю спиною завербувати інженера телеграму, якого я взяв із собою у поїздку. Відмову Дурова співпрацювати зі слідством Париж вважає сприянням порушенню законодавства. Заснована ним платформа стала полем для злочинів. Мільярдеру закидають співучасть у торгівлі наркотиками, сексуалізованому насиллі над дітьми, шахрайстві та підтримці тероризму. Дурову загрожує до 20 років за ґратами. І схоже, що на швидкий вихід з СІЗО розраховувати не доведеться. Попереднє ув'язнення після висунення звинувачень фактично не викликає жодних сумнівів. Мільярдер Павло Дуров має значні ресурси для втечі, і його гарантії навряд чи переконають суддів. Підтримку Дурову висловили одіозні персонажі, які так чи інакше симпатизують Кремлю. Вступитися за мільярдера вирішив протрампівський Такер Карлсон, який на початку року взяв скандальне інтерв'ю у Путіна. Також серед фан-аудиторії Дурова – антиукраїнська трампістка Марджорі Тейлор Грін, блогер Ендрю Тейт, звинувачений у торгівлі людьми, а ще американський політик-конспіролог Роберт Кеннеді-молодший, а також прибічник миру на російських умовах – бізнесмен Ілон Маск. So that's Jesus, is that true? That's delightful. Телеграм справедливо критикують не лише у Франції. Його непрозорість та відсутність звітності допікає національним органам безпеки у Євросоюзі. Там вже давно взяли курс на врегулювання соцмереж задля боротьби зі злочинністю, дезінформацією та тероризмом. Важливу роль Телеграму для окупантів у війні проти України не раз визнавали самі ж російські пропагандисти. Ми воюємо в інтернеті. У нас трансляції з дроном йдуть через Discord. У нас наведення йде через Telegram. У нас робота з нашими джерелами інформації йде через Telegram. Подобається це комусь чи не подобається? У Верховній Раді України вже зареєстрували законопроєкти щодо обмеження доступу до Телеграму для всіх держустанов. Утім, як раніше заявляв керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, заблокувати Телеграм в Україні неможливо. На його думку, активна робота проукраїнських телеграм-каналів – це складова інформаційної безпеки країни. Але про особисту безпеку під час користування соцмережами з українцями потрібно проводити окрему роботу. Антон Кучеренко, «5 канал». Зустрівся з спортсменами і отримав боксерського пояса від Олександра Усика в подарунок. Володимир Зеленський нагородив українських олімпійських призерів орденами Ярослава Мутрого. Президент подякував спортсменам за участь у міжнародних змаганнях. Відзначив, що цьогорічні призери із різних регіонів країни, і це лише доводить, що Україна сильна, коли працює в команді. Також на зустрічі був абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик. Він подарував президенту пояс, який завоював у бою проти Тайсона Ф'юрі. Це справжній, який ми забрали у нашого товстого друга із Лондона. Оригінальний пояс, хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали над тим, щоб його забрати. Я вибачаюсь, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її туди не повинно бути, тут є моя. Так, моя найголовніша.
WBC. Той, хто заснував цей пояс, Мухаммед Алі, це батько, ну це Сулейман Мейвезер. І саме головне, що цей пояс з 2018 року, головний прапор тут наш. Два шукачі роботи на одну вакансію на Одещині. В регіоні найбільше бракує медиків та фахівців робітничих професій, як от сантехніків. У області працюють і спеціальні центри перекваліфікації. Там можна здобути новий фах. Багато пропозицій мають для жінок, які руйнують міти про суто чоловічі професії. Бо працюють тепер вони і під землею в шахтах, і в металургії. Уряд врешті спробував покласти край дискримінації, принаймні зняв заборону на сотні професій, де жінки ще кілька років тому не могли працювати. Наша Аліна Гонезова розповість історію залізничниці, яка керує великою бригадою ремонтників. Пані Олена працює на залізниці вже понад 25 років. Починала з технічної посади. Тепер виконує обов'язки старшої майстрині ремонтного цеху у локомотивному депо. У цю професію, каже жінка, прийшла випадково, але про таке рішення не шкодує. Зміна професії, ну це завжди важко, це інший напрямок. То я була... Я виконувала якусь певну роботу, виконувала заміри, детали вузлів електровозу. А це вже йде керівництво бригадою, керівництво зміною. Це вже відповідальність набагато більша. Раніше старшим майстром у депо працював чоловік, але його мобілізували до війська. Сталося це ще до повномасштабного вторгнення. Олена Володимирівна у нас обіймає керівну посаду середньої ланки з 21-го року. Було прийнято рішення спробувати Олену на цій посаді. За цей час зарекомендувала себе як здібний керівник, який може працювати з людьми. Робота на залізниці надзвичайно складна та відповідальна, і вимоги до всіх працівників однакові, незалежно від статі. Незважаючи на складну фізичну роботу, хочу зазначити, що жінки справляються з поставленими завданнями, як на керівних посадах, так і на робочих професіях. У підпорядкуванні пані Олени понад 40 працівників, більшість із них – чоловіки. Найважливіше, каже старша майстриня, знайти підхід до кожного з робітників, а найліпша мотивація – власний приклад. Найважливіше, коли я приходжу на роботу, коли зустрічаюсь на планерній нараді зі своїм колективом, щоб всі були в доброму настрої, щоб нікого не було якісь там, ну, якщо у людини якісь проблеми вдома. Це теж дуже впливає на виконання його робіт. Треба, щоб в людини все було добре, щоб людина з настроєм працювала.